Радий вітати в Києві свого ізраїльського колегу Елі Коен. Вже можу називати його не лише колегою, але й другом. Є першим ізраїльським урядовцем та представником країн Близького Сходу, який відвідує Україну з початку повномасштабного вторгнення Росії. Це також один з його перших візитів після призначення на посаду. І я думаю, що вже в цьому є знак тієї уваги, яку особисто Елі і також новий уряд Ізраїлю приділяє Україні. Важливо, що Елі відвідав сьогодні Бучу та Бабин-Яр, місця жахливих злочинів. Це були різні часи, різні режими, різні злочинці. Але сутність зла, ненависть за національною ознакою однакова. Ці місця трагічної пам'яті свідчать, що зло має бути знищене силою. Силою зброї, силою санкцій, силою коаліції на підтримку миру і проти війни. Ми з Елі мали дуже відверту розмову, провели більшу частину переговорів в режимі тет-а-тет. І я вдячний йому за цю щирість, за відвертість. Це дуже важливо для побудови відносин, для побудови довіри, тому що лише на довірі можна ухвалювати дійсно важливі рішення. Я порушив питання формули миру президента Зеленського. Ми ведемо переговори з низкою країн про те, щоб вони долучилися до реалізації формули миру. Ми знаємо, і Ізраїль знає дуже добре, навіть краще за нас, тому що бореться за себе вже десятиліття. Ми знаємо, що справедливий мир може існувати тільки в умовах, коли ти є достатньо сильним, щоб бути здатним цей мир захистити. І це був лейтмотив розмови, і ми з Елі дуже добре один одного розуміємо в цьому питанні. Ми дуже вдячні уряду Ізраїлю за всі гуманітарні ініціативи. І також дякую, користуюсь цією нагодою, подякувати ізраїльському бізнесу та ізраїльським громадянам за підтримку. Особливо цінуємо волонтерів. Волонтерів з Ізраїлю, які з перших днів війни були тут, в Україні, допомагали. Лікування поранених воїнів, психологічна підтримка, медики-волонтери, направлення, розвантаження гуманітарних вантажів. Ми це все бачимо, цінуємо і будемо пам'ятати. Я також наголосив під час сьогоднішнього спілкування, що в той час, як дійсно гуманітарна підтримка дуже важлива, насамперед, найважливіше – це перемога у війні. І Ізраїль знає це, як ніхто інший. Якщо не перемогти у війні, якщо не здолати ворога, все решта втрачає сенс. І тому ми сьогодні говорили не лише про гуманітарну підтримку, але й про те, про інші речі, якими Ізраїль може підтримати Україну. Ізраїлю дуже добре відомі наш список військових потреб. Він передавався минулому уряду, він передавався цьому уряду. І ми чекатимемо на ухвалення відповідних рішень. Насамперед, безумовно, йдеться про захист українського неба. Ми також обговорили співробітництво в рамках ООН, зокрема напередодні річниці повномасштабного вторгнення. В Організації Об'єднаних Націй відбудуться певні заходи, де ми розраховуємо на підтримку наших ізраїльських партнерів. Я коротко підсумую. Я задоволений сьогоднішньою зустрічю. Я задоволений якістю нашої розмови. Я задоволений, що після нашої телефонної розмови Елі приїхав до Києва навіть швидше, ніж обіцяв мені по телефону. Я думаю, що сьогодні ми закладаємо
дуже серйозний фундамент. Але чи буде побудована на цьому фундаменті повноцінна будівля, залежатиме, безумовно, від подальших рішень, які будуть ухвалюватися або не будуть ухвалюватися. І ми дуже хочемо дружити з ізраїльським народом, зміцнювати наші відносини, тому що я сказав це завжди публічно, сказав це сьогодні Елі і повторю зараз. Немає жодної об'єктивної причини, чому сьогодні Ізраїль і Україна не повинні стояти пліч-о-пліч один з одним. Сьогодні, завтра і завжди. Дякую. І передаю слово Елі. Дуже дякую. Дякую, друже. Дякую, Дмитро. Я прибув сьогодні до Києва від імені уряду Ізраїлю, від імені населення Ізраїлю, для того, щоб продемонструвати нашу солідарність з Україною. Я сьогодні відвідав зранку Бучу, і ті трагічні зображення, вони глибоко сягнули аж до мого серця. І ми, безумовно, виступаємо дуже проти вбивства цивільних громадян. І сьогодні ми також відвідали особливу церемонію в Бабиному Яру. Це дуже важливе місце для нашої спільної історії. І дуже важливо, щоб ми пам'ятали унікальність тих подій, які тривали під час Голокосту. І як міністр закордонних справ держави Ізраїлю, як представник ізраїльського народу, я хотів би сказати, що цей візит є настільки ж важливим, наскільки він є емоційним. Ізраїль іде тим шляхом, який веде його у тому напрямку, аби був солідарність з українською нацією. Ми підтримуємо солідарність і територіальну цілісність України. Я сказав міністру закордонних справ Кулебі, що Ізраїль буде підтримувати українську мирну ініціативу в ООН наступного тижня. Мій сьогоднішній візит до Києва – це ще одне свідчення на користь нашої поточної підтримки для українського народу. Минулого року Ізраїль надав значну гуманітарну допомогу Україні. В тому числі ми розвернули наш польовий шпиталь «Сяюча зірка», через який пройшли понад 7 тисяч пацієнтів. Ми також приймали хворих та поранених українських громадян в наших лікарнях. Ми поділилися досвідом з Мосадом, який надавав підготовку для тисяч українських експертів у сфері управління невідкладними ситуаціями, а також подолання посттравматичних синдромів. Я пишаюся тим, що ми стоїмо разом з Україною у ці складні часи. І Ізраїль буде продовжувати нашу підтримку у майбутньому. Ми будемо підтримувати і підтримуємо гарантію на суму понад 200 мільйонів доларів у розбудову інфраструктури, що буде опікуватися питаннями охорони здоров'я та психологічної допомоги. Я також зазначив, що ми будемо допомагати із розробкою розумної системи раннього попередження для України. Я також хотів би скористатися цією нагодою, аби приєднатися до слів міністра закордонних справ Кулеби у засудженні руйнівної діяльності Ірану, які поширилися на Україну, які створюють терор та хаос, які вбивають невинних людей. Іран – це країна, яка є країною номер один
у світі по фінансуванню тероризму. Це ще одне нагадування того, що Іран становить загрозу не тільки для цієї країни, але й до всієї Європи. Ми всі маємо надіслати дуже чіткий меседж, що терористична діяльність Ірану має бути зупинена. Ми стоїмо разом з українцями у заклику покласти кінець іранському терору. І ми будемо працювати на всіх рівнях і на всіх міжнародних майданчиках для того, щоб забезпечити безпеку нашого регіону. Дякую, мій друже. Для мене була велика втіха зустрітися сьогодні, бо ми мали дійсно дуже тривалу і дуже важливу розмову з вами. Дякую за вашу, за нашу плідну розмову. Я впевнений, що ми будемо підтримувати цей важливий зв'язок в майбутньому. Дякую дуже. Дякую вашій високоважності і дякую представникам ЗМІ. На цьому прес-конференцію завершено.